ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. 5 років триває розслідування справи стосовно стрілянини під стінами Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Йдеться про стрілянину під стінами відомства 19 лютого 2014 року. У грудні 2018-го колишньому керівнику цього відомства Віктору Крайтеру Подільський суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Під час слідства він перебуватиме на свободі. Дарина Денисенко продовжить тему та нагадає подробиці кривавого мітингу під стінами обласної служби безпеки України, коли в Хмельницькому загинули люди. Особисте зобов'язання замість тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав суддя Подільського суду Києва, керівнику управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктору Крайтеру, який очолював відомство з травня 2013 року до березня 2014. 18 грудня 2018 року Подільський районний суд міста Києва у складі слідчого судді Грубенюка. Залишити без задоволення. Застосувати до підозрюваного Крайтера Віктора Михайловича 20 травня 1971 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справа може бути скаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її проголошення. Слідчий зобов'язання судового сина оголошується закритим. Віктор Крайтер повинен вчасно з'являтися за викликом слідчого та не залишати місце проживання, йдеться в ухвалі. Ми зв'язалися телефоном із адвокатом Віктора Крайтера Лілією Дудко. Вона відмовилась від коментарів. Не коментують і в управлінні Служби безпеки України в Хмельницькій області. Група прокурорів у справі екс-керівника обласного управління Служби безпеки України, а це два представники військової прокуратури та представниця управління спецрозслідувань ГПУ, клопотали суд про тримання під вартою для Віктора Крайтера. Крайтер обґрунтовано підозрюється в вчиненні, в тому числі, тяжкого злочину, який карається позбавленням волі на строк до 8 років, а тому відповідно до вимог статті 183 КПК України, що до нього може бути застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Віктора Крайтера підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління Служби безпеки в області було вбито 2 активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову. Та 21-річний Дмитро Пагор з Чеморовецького району. Ще 10 поранено. Хмельничанин Сергій Скоробагатий у 2014-му – активіст Хмельницького майдану. Каже, йшли до СБУ, аби побачити, чим займається Хмельницька Альфа. Активісти намагались увійти в приміщення режимного об'єкту. Збоку розбили хлопці стекло. Я взяв палку, ручку відірвав, то ручка от на дверях була, пробувана біла, от така ручка відірвалась. Нею просто зачистив скло, щоб зайти всередину. Був перший постріл. Постріл з пістолета. Глухий був. Попав хлопцю в ногу, його зразу винесли. Після цього 2-3 хвилини, зразу крик, після цього 2-3 хвилини очередь чи з автомата, чи з кулемета. Рикошет від куль були на гранітній цій підлозі. Олег Топольницький у 2014-му також активіст Хмельницького майдану. Він один із тих, кого поранили під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Вони не відчиняли двері. І в тому причина вся, чому ми штурмували. Після того убили Людмилу Шеремет, потім поранили мене, права нога. 7 куль. Якби міліція вийшла і поспілкувалася б з нами, а не були замкнуті і ховалися від нас, то всього цього кровопролиття і поранення, і каліцтва всього цього смертей можна було уникнути. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтер. Вперше це сталося під стінами відомства. Я вибачаю за цей прикрий інцидент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтер пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе у повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї.
Одразу після цього Віктора Крайтора затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура з Західного регіону. Віктору Крайтору обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у березні 2015-го кримінальну справу екс-керівника управління СБУ в Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтор вийшов на волю. Його статус з підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтор звільнений з посади начальника управління СБУ в Хмельницькій області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Активіст Хмельницького майдану Андрій Попек оцінює дії Віктора Крайтора як непрофесійні. Каже, стрілянини можна було уникнути. Ці дії не несли, на мою думку, загрози якісь там захоплення будівлі. Так? Тобто достатньо було, люди вимагали, щоб вийшов керівник і поспілкувався. Тобто, власне, керівник чи злякався, чи неправильно оцінив ситуацію і прийняв неправильне рішення. Тепер, бачите, страждає і той, хто виконав незаконний наказ, так, стрільби цій, якби, по людях, і, власне, люди, родичі. У 2019 році Віктор Крайтор на пенсії. Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України надалі продовжує розслідування у справі стрілянини під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. 35 випадків кору фіксують на Хмельниччині щоденно. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на кір захворіло 244 особи. Лариса Калінер каже, кір реєструють у всіх районах. Найбільше хворих у місті Хмельницькому – 373 та у Кам'янець-Подільському районі – 185. Головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна додає, за вихідні до них поступило 24 хворих з діагнозом кір. Серед них 13 дорослих та 11 дітей. Загалом цьогоріч на кір захворіло 1542 людини. Нагадаю, за минулий рік в області було зафіксовано 1324 випадки кору. 20 лютого з 9:30 до 21:00 на всіх телеканалах Суспільного триватиме спеціальний ефір до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, а інформаційні випуски замінять час свого виходу в ефір. Упродовж усього дня безперервна реклама на Суспільних телеканалах «UA1», «UA-Культура», «UA-Крим», а також в ефірі всіх телеканалів регіональних філій Суспільного, в тому числі «Поділля Центр», виходитимуть студійні програми та включення із регіонів столичних пам'ятних місць та з-за кордону, прямі трансляції офіційних заходів та документальні стрічки про трагічні дні 2014 року. Лише цього дня, під час проведення 12-годинного спецпроекту «День пам'яті Героїв Небесної Сотні», інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 13, 15 та 21 годині. Ми робимо це для того, аби ви побачили все, що стосується, напевно, найважливішої для сучасної України пам'ятної дати. День рожевої сорочки. Під такою назвою пройде загальноміська акція в обласному центрі, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Каже, учасники акції зможуть висловити свою позицію щодо проблеми цькування у навчальному закладі. За словами Лесі Романюк, активісти пройдуть мирною ходою у центрі міста. Ми будемо йти з дуже цікавими рожевими плакатами, рожевими прапорцями. Усі учасники акції будуть мати на собі елементи рожевого одягу. І також у нас, я думаю, що це корисно для міста не лише в тому плані, що можна вийти і проголосити про те, що права і свобода будь-якої особистості є в пріоритеті. І кожна людина, яку турбує проблема насильства в нашому суспільстві, проблема булінгу, може долучитися до цього. Ця проблема, вона турбує як учнів, так і вчителів, так і батьків. Ми думаємо, що буде багато людей, буде багато учасників. Акція розпочнеться 28 лютого о 14:00 на Майдані Незалежності. Завершиться на площі біля муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка.
Понад 120 спортсменів молодшої вікової групи змагалися на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з дзюдо. Президент міської федерації дзюдо Геннадій Домбровський повідомив, учасники представляли 5 спортивних шкіл та клубів обласного центру – «Авангард», «Новатор», «Проскурів» та дитячо-юнацькі спортивні школи «Динамо» і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Чемпіонат міста в цьому році проходить в такому форматі, як закритий, тобто ми хочемо виявити, які саме в місті є в нас кількість як дзюдоїстів, так і тренерів, і наскільки плідно вони працюють. Звичайно, враховуючи традиції дзюдо нашої області, нашого міста, в нас є перспективна молодь, підлітки, які при належній підготовці здатні стати призерами чемпіонатів України. Ну і якщо вони там будуть добре виступати, то і, звичайно, їх будуть включати у збірні команди України для участі в міжнародних стартах. За словами Геннадія Домбровського, у Хмельницькому та області діти молодшого шкільного віку масово відвідують спортивні секції, в тому числі дзюдо, та в підлітковому віці талановиті спортсмени вступають до спортивних інтернатів і виступають за інші регіони України. На жаль, є така тенденція, скажімо так, ну це можливо не тільки в нашій області, в нашому місті, що обдаровані юні спортсмени переходять в інші області для того, щоб продовжити навчання в училищах фізичної культури, так, в спортінтернатах. На жаль, у нас цього нема, тільки, скажімо так, одні перспективи. І тому ми втрачаємо цю здібну молодь. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!